Доброго дня, мене звати Валько Вадим, юрист громадської організації «Донбас-СОС». Наша команда за підтримки та у співпраці з партнерами українським інтернет-телебаченням «Укрлайф ТВ» здійснює роз'яснення основних положень законодавства, які стосуються сфери забезпечення прав і свобод внутрішньопереміщених осіб, а також громадян України, які проживають на тимчасово непідконтрольній території в межах Донецької та Луганської областей. Ми розповідаємо про основні зміни в законодавстві, про основні випадки порушення існуючих прав, а також про варіанти поведінки для їх поновлення та захисту. Темою сьогоднішньої нашої передачі будуть роз'яснення, ще одні роз'яснення вересневих змін щодо порядку перевірок внутрішньопереміщених осіб, щодо розміру адресної допомоги, щодо можливості отримувати соціальні виплати чи пенсію за допомогою банкоматів інших банків, а також питання щодо зміни граничного розміру депозиту, який не впливає на призначення щомісячної адресної допомоги для внутрішньопереміщених осіб. І так, нагадаю, що в вересні цього року, а саме 13 вересня, Кабінет міністрів прийняв постанову номер 689, якою, по суті, передбачалось два основні блоки змін. Перший блок – це зміни розміру щомісячної адресної грошової допомоги для покриття витрат на проживання, в тому числі оплати житлово-комунальних послуг для осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, а також граничного розміру такої допомоги для сімей, у складі яких є особи з інвалідністю чи діти з інвалідністю. Також цей блок включав зміни щодо порядку отримання соціальних виплат, виплат пенсії, зокрема, можливості знімати готівку через установи та пристрої інших банків, не тільки Ощадбанку, а також вносив зміни щодо визначення граничного розміру грошових коштів, які можуть бути на депозитному рахунку будь-кого членів сім'ї, і це не впливає на призначення щомісячної адресної допомоги. І другий блок питань, які регулюються зазначеними змінами, це зміни щодо порядку проведення чергових, тобто одного з виду перевірок, чергових перевірок фактично місця проживання внутрішньопереміщених осіб у певних випадках і для окремих категорій. І так, що ж означає перший блок змін? Постановою 689 було збільшено щомісячний розмір адресної допомоги для осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю. Відповідно до постанови він складав наступні розміри. Для осіб з інвалідністю першої групи та дітей з інвалідністю цей розмір тепер становить з 16 вересня 2017 року 130% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Для осіб з інвалідністю другої групи 115% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І для осіб з інвалідністю третьої групи він залишився незмінний 100% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Причому граничний розмір допомоги на сім'ю, у складі якої є особа з інвалідністю або діти з інвалідністю, на сьогодні складає 3400 гривень. Також хочу нагадати, що з завтрашнього дня, тобто з 1.12.2017, відповідно до закону України про державний бюджет України на 2017 рік, змінюється розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, таким чином. Для осіб з інвалідністю третьої групи та дітей з інвалідністю такий розмір з 1.12.17 року складатиме, тобто розмір можливо отриманої щомісячної адресної допомоги складатиме 1784 гривні 90 копійок. Для осіб з інвалідністю другої групи цей розмір складатиме 1578 гривень 95 копійок. І для осіб з інвалідністю третьої групи з 1.12.2017 року такий розмір складатиме 1373 гривні. Що важливо також наголосити. Оскільки постанова була прийнята 13 вересня і набрала чинності, тобто була опублікована офіційно 16 вересня 2017 року, саме з цього часу всі адресні допомоги, які призначаються особам з інвалідністю чи дітям з інвалідністю, повинні призначатися саме у збільшеному розмірі. Відповідно до змін, тобто 130, 115 і 100% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І якщо адресна допомога була призначена раніше до цих змін, то з 16.09 всі суми адресної допомоги повинні були бути перераховані відповідно до цих змін. Так, були певні проблеми з інформаційно-обчислювальним центром в Міністерстві соціальної політики, потребували зміни внесення до
програмного забезпечення, щоб була технічна можливість перерахувати ці розміри адресної допомоги. Але ще наприкінці жовтня всі зміни в програмне забезпечення були внесені, тому адресна допомога для осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю з 16.09 повинна бути перерахована і виплачена у розмірі відповідно до зазначених змін постанови 689. Другий момент щодо змін 689 постанови – це зміна розміру, граничного розміру грошових коштів, які можуть бути на депозитному рахунку у будь-кого членів сім'ї. Нагадаю, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 505 від 1.10.2014 року грошова допомога не призначається, зокрема у випадку, якщо у власності будь-кого членів сім'ї на депозитному рахунку або на депозитних рахунках є грошові кошти, що перевищують в даному випадку, мова йде про 25-кратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З 1.12.2017 року така сума складатиме 44 тисячі 50 гривень. Тобто, якщо у члена сім'ї чи членів сім'ї на одному рахунку чи на всіх рахунках в сукупності, депозитних саме рахунках, є сума, яка перевищує 44 тисячі 50 гривень, то щомісячна адресна допомога не призначається. І перейдемо до другого блоку зазначених змін. Це зміни щодо порядку проведення чергових перевірок внутрішньо переміщених осіб за фактичним місцем проживання. Нагадаю, що на сьогодні у нас є система, по суті, трьох основних видів перевірок за місцем проживання. Це перевірки в порядку призначення чи відновлення соціальних виплат чи виплат пенсії. Тобто, коли особа подає заяву на первинне призначення чи заяву на відновлення раніше припинених виплат. Другий порядок – це порядок чергових перевірок, які здійснюються один раз на 6 місяців щодо всіх внутрішньопереміщених осіб. І третій вид перевірок – це перевірки в порядку контролю за наявності певної додаткової інформації чи певних додаткових підстав, передбачених додатком 2 до постанови Кабінету міністрів номер 365, де саме міститься порядок контролю за здійсненням соціальних виплат внутрішньопереміщеним особам. І так, що передбачають зазначені зміни? Перше, це те, що для внутрішньопереміщених осіб, які пройшли фізичну ідентифікацію через установи і пристрої Державного ощадного банку, і ця інформація передана Ощадбанком до Міністерства соціальної політики, відповідно, внесена в єдину базу внутрішньопереміщених осіб, чергова перевірка не здійснюється. Що означає під собою фізична ідентифікація? Це означає, що внутрішньо переміщена особа особисто з'являється у будь-яке відділення Державного ощадного банку, з собою повинно бути або електронне пенсійне посвідчення, чи звичайна карта соціальних виплат Ощадбанку, а також паспорт або інший документ, що посвідчує особу, підтверджує громадянство чи підтверджує спеціальний статус особи. З'явившись особисто у будь-яке відділення банку, пред'явивши ці документи обов'язково на касі, така особа повинна з платіжною карткою через посттермінал каси банку здійснити одну з операцій, яка передбачає введення ПІН-коду, наприклад, перевірка рахунку, проведення певних платежів, або змінити відповідний ПІН-код. Тоді ця інформація технічно потрапляє у систему Ощадбанку, і Ощадбанк один раз на тиждень передає інформацію до Міністерства соціальної політики щодо осіб, які пройшли таку перевірку, таку фізичну ідентифікацію, і коли ця інформація попадає вже в єдину державну інформаційну базу внутрішньопереміщених осіб, управління праці соцзахисту бачить по базі, що така особа перевірку фізичної ідентифікації в Ощадбанку пройшла і не здійснить цю чергову перевірку за місцем проживання, яка проводиться один раз на 6 місяців. При цьому перевірки в порядку призначення відновлення і перевірки в порядку контролю залишаються. Окремо хочу наголосити, що перевірка також була скасована для ще двох категорій осіб. Перша – це внутрішньопереміщені особи, які є працівниками органів державної влади, органів місцевого самоврядування за умови пред'явлення довідки з місця роботи, що характер роботи їх передбачає обов'язкове знаходження на території, де органи державної влади здійснюють свої повноваження, крім відряджень за кордон. І другою категорією є військовослужбовці з числа внутрішньопереміщених осіб, які залучені до проведення АТО або беруть участь у її проведенні, знову за умовою відповідного документального підтвердження.
Таким чином, підсумовуючи, хочу сказати, що незважаючи на те, що більше 2 місяців пройшло з моменту внесення відповідних змін до постанов і щодо збільшення розміру допомоги, і щодо скасування чергових перевірок за умови проходження фізичної ідентифікації, на практиці виникає багато запитань як у внутрішньо переміщених осіб, так і іноді у самих працівників управлінь праці та соціального захисту населення. Тому я закликаю у випадку, якщо у вас є якісь додаткові запитання, ви можете звернутися за номером нашої безкоштовної гарячої лінії Донбас СОС 0800 309 110. Також ви можете задати питання юристам за допомогою онлайн-приймальні, зайшовши на сайт donbassos.org, розділ «Юридична допомога», підрозділ «Онлайн-консультації». Дякую.